23 пейзажі, виконані маслом та акварелью. Кожен – маленька етюдна зимова історія. Серед авторів – відомі майстри Еліїда Нейман з Чернівців, Сергій Григорів з Києва, а також наші тернопільські Олег Федоров, Станіслав Ковальчук, Ярослав Василик. Ось, наприклад, одна з робіт цього майстра-живописця. Саме таким він побачив наше місто крізь вікно 6-го поверху власного помешкання. Будинки, коробочки, голі дерева і латаття снігу. Кожен художник використовує свою палітру фарб. До дрібниць продумує сюжет тої чи іншої картини. Але практично усі пейзажі наділені особливим настроєм зими. Пейзажі дуже настроєві, і вони всі різні, адже кожен художник має свою манеру, свою палітру і відповідно до свого вміння зображає зиму. Зиму намалювати – це є досить складно і непросто, і передати оці зимові настрої кожен художник передає відповідно до своєї майстерності. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.